У нас з полицями 1D власного виробництва з модульної системи White Mix. Має загальні розміри – 40 см ширина, 2 метри висота та 40 глибина. Виготовлений з ламінованого сертифікованого ДСП 18 мм, якісна ПВХ-проклейка, стильні алюмінієві ручки та завіса GTV. Виконаний у мінімалістичному дизайні, дуже вмісткий та займає небагато місця.